сестри, ви знаєте, сьогодні ранішнє служіння було, і один брат затримався, і ми так думали, хто буде проповідувати, ви знаєте, і кожен, я думаю, брат, він готує слово. І в мене так само, ви знаєте, були певні місця, але пізніше брат наш Мітя підійшов, ви знаєте, і він читає ті місця, які мені Господь поклав на серце. І я потім для себе зрозумів, що з нами сьогодні є Господь на цьому місці. І якщо Він щось приготував, то Він обов'язково сьогодні нам цю їжу дасть. І Він обов'язково скаже слово, яке потрібне сьогодні ввечері для нас. І в цей вечірній час ми дуже багато слова вже чули, ви знаєте. І я хотів би ділитися Словом Божим, яке є записано Єремії. Це буде 9 розділ. 23 віршик і вниз таке слово. Так говорить Господь, да не хвалиться мудрий мудростю своєю, да не хвалиться сильний силою своєю, да не хвалиться багатий багатством своїм, но хвалящийся хвались тем, що розуміє і знає мене, що я Господь, творящий милость і суд, і правду на землі, ібо тільки це благоугодно мені, говорить Господь. Вот приходят дни, говорит Господь, когда я посещу всех, обрезанных и необрезанных. Слава Богу. Приходят дни, ви знаєте, і ці дні, може, вони вже є в дії. Ми не знаємо, але сьогодні добре, що ми стоїмо на сторожі. Сьогодні добре, як ми вже чули, брат говорив переді мною, якщо наш корінь, він відкритий, і я роблю запас. І я черпаю, і ви знаєте, як в першому псалмі написано, блажен муж, да? Блажен, бо він буде як дерево, яке росте біля потоків. І каже, листя його, воно завжди свіже, воно зелене. Ви знаєте, будучи в одному служінні, це було давно, і було таке слово до мене через сосуда Господнього. Ви знаєте, ми молилися, була молитва, така досить сильна молитва. І Господь піднімає сосуда, ви знаєте, і було таке слово до мене, і Господь каже, «Хто тебе зробив моїм адвокатом? Ти труба, даби возвіщати слово моє». І ви знаєте, брати і сестри, перед тим, дійсно, в мене така була ситуація, але і по своєму характеру, може, я такий, ви знаєте, я так люблю ревнувати, відстоювати Божу територію. Боже Слово, церков, може так сказати, ви знаєте. І таке слово було до мене, і я задумався. Кожен з нас, він є труба там, де ми знаходимося, якщо ми благовіствуємо. Кожен брат, який стає на це місце, який читає слово, особливо, де говориться, так говорить Господь, він є труба. Щоб звіщати слово Його. І ви знаєте, Господь сьогодні нагадує нам, чим нам сьогодні потрібно тішитися і, можливо, навіть і хвалитися перед людьми, які, можливо, далекі від Бога. Чи своєю мудростю, чи своєю силою. Можливо, хтось має великий достаток, чи своїм достатком, гарною машиною, хатою. Не так каже Господь. Тільки одне перед Богом цінне. Якщо людина хвалиться тим, що знає Бога, як живого Господа, свого особистого Спасителя. І слово, яке розуміє, і Господь йому це слово відкриває. Це дуже цінно перед Божим лицем. Коли ми читаємо Євангелію від Івана, 17 розділ, всім нам відоме місце, тільки один віршик, третій. «Это же есть жизнь вечная, да знают тебя, единого, истинного Бога и посланного тобою Иисуса Христа». Слава Господу! Якщо ми знаємо Господа нашого, Ісуса Христа, як мого Господа, особистого Господа, з яким в мене є стосунки, то вже будучи тут на землі, ми маємо життя вічне. Слава Богу! Якщо я сьогодні розумію те слово, яке читається, що сьогодні Господь хоче сказати до мене, донести до мене, я є блажений. Тому що багатьом це закрито. Ви знаєте, був такий час,
Коли я не розумів Слова Божого, був далеко від Бога, але любив читати, і було таке стремління прочитати все-таки Євангелію. Всі так про неї розказують і говорять, ви знаєте, і багатьох людей бачу так з Бібліями, а я не читав. І ви знаєте, я 3 рази починав читати Євангелію, доходив до дії апостолів і кидав. Думаю, я не розумію, для чого 4 рази писати одне й те саме. Так розумів. 4 Євангелії, ви знаєте, вже зараз ми розуміємо, що це доповнення. Один апостол доповняє іншого. Повна історія життя нашого Господа Ісуса Христа, Його праці, Його Слово, Слово життя, яке дає спасіння всякій людині, яка навертається. Ви знаєте, тоді цього не розумів. І сьогодні так багато людей, вони не розуміють. А ми є блаженні, що ми читаємо і ми розуміємо. Ще один віршик Слова Божого зачитую, брате. Це буде перше послання до Коринтян, 8 розділ, 6 віршик і початок 7 вірша. «Но у нас один Бог, Отець, із Которого все, і ми для Него». И один Господь Иисус Христос, которым все, и мы им, но не у всех такое знание. Слава Богу! Один Господь. Ви знаєте, брати і сестри, сьогодні є така думка серед багатьох людей, що вони настільки такі важні, що кругом них повертається цілий світ. Що все для них, ви знаєте, і тільки от так, як він розуміє, так, як він хоче, так, як він бачить. Але не так, каже Слово Боже. Один Господь, Отець, з якого все. І далі каже, і з которого все, і ми для Нього. І один Господь Ісус Христос, котрим все, і ми ним. Виявляється, Господь нас сотворив для того, що ми йому потрібні. Для того, що ми йому потрібні, ви знаєте. І коли ми, сьогодні залишаючи гріховні наші справи, навертаємося до Бога, то ми повертаємося тільки в той стан, в який Господь нас, Він, яким нас сотворив в Адамі, щоб мати з нами спільність. А далі Бог хоче благословляти. І каже, через Ісуса Христа все. І ми Ісусом Христом. Слава Богу. І сьогодні, якщо ми це розуміємо, живучи тут на землі, ще в тілі, при житті, то ми є з вами блажені. Я не буду читати, але апостол Павло в посланні до римлян каже, що Ісус Христос помер за нас, коли ми були ще немощні. Є таке слово російське. Ми були немощні. Ми були грішниками, ми не розуміли, ми думали, що в нас все красиво. Ми отакі крепкі, сильні, ми щось можемо. А на самому ділі ми були немощні. Наше серце, воно томилося. А Господь Ісус, Він помер за нас по великій своїй любові. І далі Він каже таке слово, що каже, хто помре за нечистивого, правда? Ще за добру людину може бути хтось згодиться, був от такий достойний чоловік. А за нечистивця й може самого останнього хто? Немає нікого з людей. Але Син Божий оставив небо і прийшов в тіло. Для того, щоб нам дати майбутнє і надію, слава Богу. І якщо ми це розуміємо, ви знаєте, якщо ми маємо нашого Господа Ісуса Христа, і ми розуміємо, що Він прийшов в тіло. Отакий великий Господь, Він прийшов в тіло. І помер за нас на Христі, щоб ми мали ту вічність. То це вже є вічне життя тут на землі, як я прочитав. Ви знаєте, слова самого Ісуса Христа. Це є життя вічне. Нехай знають тебе, єдиного істинного Бога і посланого тобою Ісуса Христа. Якщо я знаю Бога, чим я буду сьогодні хвалитися? Цар Давид каже, іні хваляться конями, другі колісницями.
а ми іменем Господа хвалимося. Вони, каже, впали, і де вони? Немає їх. А ми, каже, стоїмо. Навіть коли тяжко, ми сьогодні чули, даже пустиня, в тій пустині Бог відкриває джерело. Слава Богу. Слава Богу. Тому що Господь, Він сьогодні з нами. І ви знаєте, якщо сьогодні я в своєму житті кажу, що я знаю Бога, кажу, що я маю Господа, маю спасіння Його, всі обітниці Його маю, знаю дуже добре Писання, але якщо в мені немає любові до ближнього, якщо в мене немає любові до брата, якщо в мені немає любові до того грішника, як сьогодні брат Павло розказував, лежить чоловік. Ви знаєте, і таких людей сьогодні багато. То чи я знаю Бога? І чим я сьогодні буду хвалитися? Чи я буду хвалитися тим, що я маю тимчасовим? Чи я буду хвалитися тим, що я дійсно знаю Бога? Але, брати і сестри, якщо я знаю Бога, то в нас не буде стільки багато рук. Правда? Одна проблема, друга, третя через нас. Чи я знаю Бога як свого особистого Спасителя? Якби я знав Його, чи я ображався би на брата? Якби я знав Його, чи я требував би своє? Якби я знав Його, чи я сьогодні поводився би зверхньо? Аж ніяк. Ми знаємо, що таке любов і характеристика любові. Милосердствує, все терпить, правда? Ми читаємо, ми знаємо. І якщо це в нас є, то ми дійсно знаємо Господа. А це є найбільший, брати і сестри, скарб, який можна мати тут на землі. Якщо я маю Господа, то нехай хвалиться кожен, що знає і розуміє. І він вже тут на землі є благословений. Богу нехай за все буде слава. Амінь.